Дорогі друзі, всім привіт! Це Ukrainian Voices, я Кирил Мишалкін, і сьогодні в нас в гостях співачка, українська співачка, мати 3 дітей Лена Іванова. Лена, привіт! Hello, everybody. Як ти себе почуваєш? Сьогодні добре. Супер. Давай одразу почнемо. Розкажи трошки про себе і розкажи, звідки ти, чим ти займалася в Україні. Я співачка з Чернігова, автор-виконавець, сама пишу пісні. В Чернігові у мене був мій рок-гурт з назвою Лена Іванова, така я скромна дівчинка. І 15 років ми були як одна родина, тому я дуже сумую за моїми музикантами. От в Україні до початку війни, яким було повсякденне життя? Як воно виглядало? Ой, класно, так було кльово, слухайте. Хоч у мене 3 дітей, багатодітна мама, але навколо мене була величезна родина. Тобто до мене завжди приходили друзі, там, Лена, давай я тобі у шафі приберусь. А давай, кажу, а давай я тобі посуд помию, кажу, давай. І мені так було легко. Мама приходить, там щось приготувала, допомогла, з дітками погралась. Потім у моєї скрипальки також 3 дітей, і ми оце зібралися, 6 дітей і мами, і пішли кудись на пляж. У нас же чудовий пляж в Чернігові. І класно було, таке безтурботне життя. У мене було все ідеально сформоване, тому що я отримала вищі освіти 2, я викладач з вокалу і гітари. До мене додому приходили мої учні, тобто я працювала сама на себе і була вільна. Коли захотіла, тоді поставила заняття, да? Тобто графік вільний був. У мене були мої репетиції з рок-музикантами, наші концерти, ми їздили на Червону Руту та на інші фестивалі, перемагали. Все було, коротше, дуже класно, і для мене, звичайно, моє нормальне життя в Україні – це велика втрата. От на той момент, що для тебе було найважливіше в житті? Це була сім'я, це була робота? Найважливіше в житті сім'я і музика. У мене взагалі завжди стояло питання, багато років, завжди. Як поєднати творчість і сім'ю? Чи можливо це бути рок-музикантом і багатодітною мамою? Виявилось, що можливо. Діти з народження по гастролям, але потрібно, щоб була своя зграя, розумієш? Щоб була, коли велика родина поруч і багато друзів, то все легко вдається. А коли ти один, да ще в іншій країні, це зовсім ми інше. до цього Да, дійдемо. да. Той момент, коли ти дізналася про початок війни, як це було? О 4 ранку хтось подзвонив у двері, здається, о 4. Сусід подзвонив знизу і каже: Лена, набирай воду, все, що в тебе є. Я кажу, ти що, здурів, що таке? Він каже, війна почалася. І я чую таке: гуп. Я швидко всі банки, всі каструлі подоставала, всі балсанки. Балсанка – це пластикова бутилка, це наш чернігівський діалект. Понабирала воду, пішла, розбудила чоловіка, кажу, війна почалася. Всі такі, коротше, накіпіші. Подзвонила мамі, кажу, мама на зйомній квартирі жила. Кажу, мама, збирай речі бігом до мене, ми будемо вас забирати до себе. Тому що там, в чужому будинку ми не знаємо, як підвалом користуватися. І ми забирали до себе, щоб було де сховатись. А потім теж вранці прийшла до мене моя подруга і каже, забирай дітей і йди до мене, будемо у мене ховатись. Тому що теж моя подруга за рік до війни купила нарешті свій власний будинок, збулася її мрія, і вона купила у людини, яка була військовим колись, і він дуже давно ще боявся там холодної війни, все таке, і він будував свій будинок зі справжнім бомбосховищем, тобто там справді армовані такі стіни, бетон, метал, що коли моя подруга Марія захотіла змінити підлогу у ванні, прийшов чоловік, який кладе плітку, він там щось намагався зробити, він каже, я з цією підлогою нічого не можу зробити, нічого не можу змінити, все. І виявилось, що вона не дарма купила цей будинок, уявляєте, ми там 12 днів ховалися, у нас було 7 дітей, 2 кішки, там собаки були, 2 бабусі були, батьки оцих діток, і ми ховалися як сільотки, воно маленьке, звичайно, це частний приватний будинок, маленький там такий цей бомбосховище, але ми там всі ховалися. Ти взагалі очікувала, що таке може бути?
Повномасштабне вторгнення. Слухайте, до мене ще 10 років тому, мабуть, приходив мій друг і казав: Лена, буде війна. Я йому сміялася в очі, кажу: ти що, ти гониш? Як це може? Це неможливо. Ми ж наче як постсовєтський, пострадянський простір оцей, і все одно було відчуття і такої довіри, що ми якби люди-браття, все таке. Для мене я вирісла з такими установками, що нема різниці, якої ти національності, є різниця, яка ти людина всередині. І не можуть люди просто так піти отак вбивати одне одного. Я була впевнена, що не буде. Для мене це був просто величезний шок і ніж в спину, тим паче, що я народилася в Росії. Я народилася в Росії на Далекому Сході, на острові Сахалін. Да. Але в 10 років, тому що мій батько був у радянські часи військовий, його послали туди службу нести. І потім в 10 років мене привезли до бабусі в Чернігів, і вже все моє життя було в Чернігові, в Україні. Я пам'ятаю один такий яскравий момент з дитинства, коли моя прабабуся, вона з Сибіру. Для мене, взагалі, ця війна – це катастрофа, розумієте? Прабабуся з Сибіру, я пам'ятаю, як я маленька туди їздила. Але такий цікавий момент, що я пригадала, що ми приїхали в Сибір, в Читу. І я пам'ятаю, як я сиджу на вокзалі і плачу, а мама каже: а чого ти плачеш? А я кажу: я так сумую за моєю рідною мовою. Вона: за якою? Ми російською мовою спілкувалися, звичайно, тому що ми живемо в регіоні, де люди російською мовою спілкуються, в Чернігові, північ. І я просто пам'ятаю, що я приїхала туди в Сибір, і оце російськомовне повністю оточення, і жодного українського слова. І я сіла, я плакала, тому що я кажу: я сумую за українською мовою, мама. Я була маленька, мама мене не зрозуміла тоді, знаєш. Але я пам'ятаю таке яскраве. Тобто для мене Україна – це моя батьківщина. І це просто така велика зрада Росії, російського народу, це злочин проти людяності, і це зрада взагалі всіх, кого я знаю. Я не спілкуюся з друзями, у мене є друзі, які там в Росії, а я з ними не спілкуюся і не хочу. Тому що коли ми виїхали з Чернігова у Польщу, і вони дзвонили, вони турбувалися про нас, звичайно. Вони дзвонили, турбувалися. Але вони не вірили в те, що я їм кажу. Ви розумієте, настільки люди там, у них інша інформація, зовсім інша інформація, і багато років, що вони не вірили в те, що я кажу. Я кажу: ваші нас бомблять. А вони кажуть: та ні, то, мабуть, ваші вас бомблять. Я кажу: ви що? Я перестала спілкуватись, тому що я зрозуміла, що оцей інформаційний простір, він настільки викривив реальність в їхньому мозку, що я нічого не буду просто доказувати, доводити, витрачати на це свою енергію, свої сили. Час все розставить на свої місця. І я гадаю, що колись багато з них прозріють, вони дізнаються справді, що відбувається. І, якщо чесно, я їм дуже бажаю, щоб вони відчули той біль, сором. І я не знаю, як вони, от ті люди, хто усвідомить, що вони наробили, я не знаю, як вони зможуть жити з цим тягарем. Повертаючись до цього відчуття українки, про яке ти розказала, про мову, як ти думаєш, що тебе робить українкою? Тобто, звідки це почуття береться? По-перше, мова, тому що вона справді дуже красива, лагідна, мелодійна. Так, це не мій, як зараз я вивчаю нідерландську мову, і у них є таке поняття, як мудертал, тобто мова мами. Звичайно, моєї мами мова російська була, тому що це був Радянський Союз, всі вивчали і всі розмовляли російською. Але я розумію, що я, наприклад, я не можу жити без української мови. Так, я в родині можу спілкуватися російською мовою, але навколо мене має бути весь час простір української мови. Тобто ми дивимося з дітьми мультики українською мовою, тому що я не хочу, щоб вони забули українську мову тут. Їм важко, вони вивчають зараз англійську, нідерландську, французьку в школі.
то читаємо ми з ними українською мовою, дивимось мультики, фільми дивимось українською мовою. Тобто, і я помітила, що було таких пару днів, що не було української мови навколо мене, тобто весь час іноземна мова, і просто ми в родині ми спілкуємося все ще російською мовою, важко переключитися дуже. Ну так, іноді суржик, знаєш, ми так Ну, суржик, там деякі слова, деякі. Ну, ми намагаємось, так. І я зрозуміла, що я сумую, капець. Я там пару днів пройшло, я розумію, що я не можу, мені треба подивитись чи кіно, чи щось, чи музику українську послухати саме українською мовою. Ну, це важливо для мене. Я дуже сумую. Це, як, знаєш, як серце виривають, якщо немає української мови поруч. тобто основне це прям мова. Ем, Також, мабуть, усвідомлення того, що колись мені розповідала бабуся моя, що мій дідусь, він родом з українських козаків. Оце теж мене... то у мене якби взагалі-то Радянський Союз, то всі перемішувались, у мене багато крові намішано. У мене і циганська, і польська кров, і російська, і українська, багато крові. Але я пам'ятаю, як мені розповідала бабуся, хоч вона сибірячка, вона з Сибіру, а дідусь, він українець, і в нього в роду був козак, козак Бородавко. У нього фамілія така Бородавко. Мій Володимир Петрович Бородавко, це мій дідусь, і в нього в роду були козаки справжні. Тому, коли почалася війна, знаєш, ми в підвалі, отам в бомбосховищі, ми з дітками молилися. І ми не просто ми молилися Богу, але також, знаєш, коли так страшно, ти вже призиваєш всі сили, кличеш все на допомогу, Всесвіт, Бога. І ми звертались, я особисто зверталась, там медитації, там робила на світло, на захист, там на куполи всякі над моїм містом, знаєш, і зверталась до сили роду. Сила роду. Тобто я звертала до усіх моїх померлих родичів, щоб їх душі, щоб вони повстали на захист нашого міста і на захист наших близьких і рідних. Тобто перші декілька тижнів так і пройшли в підвалі. 12 днів. 12 днів. Ми збирались виїхати з Чернігова 8 березня, здається, але коли я 12 днів я не бачила маму, тому що мама залишилась у мене вдома, вона там ховалася в підвалі. І перший раз оце я через 12 днів приїхала додому. І перший раз побачила наш двір. Я в шоці була. Ми приїхали забрати документи, тому що мені брати подзвонили на 12-й день, казали, Лена, треба рятувати дітей, тому що дуже небезпечно вже все. І я кажу, добре. І ми знайшли машину у друга і приїхали додому, щоб забрати деякі там, елементарні якісь речі і документи, головне. І я побачила наш будинок, в якому повибивало вікна, тому що будинок поруч, перший під'їзд повністю отак зруйнувала ракета. І я була в шоці, я підіймалася на 4-й поверх мого будинку по темному під'їзду, тому що в під'їзді вікна були заколочені дошками, люди просто порозбирали шафи і просто дошками позаколачували, тому що, де вони скло візьмуть, зима, холодно. І перший раз я спустилася до нашого підвалу і побачила, скільки людей там ховається. У мене теж був шок, тому що це були всі люди з мого будинку і люди з будинку навпроти, тому що у нас Сталінка, будинок з високими стелями і гарними підвалами великими, а навпроти Хрущовка, і там нема підвалу, там просто труби, і там дуже мало місця. Я побачила, як там дідусі, бабусі, дітки сидять оце, хто на чому, хто на матрасах, на подушках якихось, хто просто на якихось сумках. Це був у мене шок. І побачила, як діти розмалювали стіну, намалювали там квіти і намалювали жінку таку жовто-блакитну, символ України. Дітки мілками намалювали крейдою. І я підіймалася на 4-й поверх, побачила маму, побачила, що у нас вікна вибиті. В одній кімнаті вигнулось вікно, тому що воно металопластикове, воно від вибуху просто вигнулося. Слухай, я вже загубила лінію. Про що ти мене запитав? Я у спогади. Давай. Вибач, я поринула у спогади і все. Я вже не тут, я там
Що ти Це- запитав? Питання було про те, як пройшли перші тижні. Але Але да, я думаю, 8 березня нам не дали коридор, і нам довелося ночувати в моєму будинку в підвалі. І лише наступного ранку нам дали коридор росіяни, і ми виїжджали колонною, 8 машин з дітьми. Ми написали жовтим скотчем на машинах «Діти», щоб вони бачили, щоб не розстрілювали. От. І на свій страх і ризик на дуже такій страшній машині з вибитим лобовим склом, до речі, отак потріскане в сіточку теж від вибуху. Під нашим будинком стояла машина ця. Ми його, це скло приклеїли на скотч, нічого не видно через нього. Ми орієнтувалися на машину, яка була попереду нас, і вони, оці сигнальні вогні, їх фари, і ми орієнтувалися просто на оці вогні. Я весь час всю дорогу кричала водію: швидше, швидше. Він каже: моя машина швидше не їде. Мій брат, він військовий, він був у першій машині, він весь час був на зв'язку з розвідкою, щоб знати, як нам доїхати до Києва, як нам взагалі туди потрапити. І він допоміг нам виїхати, я йому дуже вдячна. І цьому другу, що за рулем був, я теж дуже, за кермом був, я теж йому дуже вдячна. Тому що з цим склом, це було просто дуже великий ризик. Мій брат на мене кричав: виходь з машини, ти що, здуріла? Ти поїдеш на цій калимазі? Да вас же зараз розстріляють, ви ж відстанете від колони і вам хана. А ти знаєш, у мене був такий страх залишитись ще в Чернігові під цими обстрілами. Настільки було страшно, що я вчепилася в цю калимагу, в цю машину і кажу: я не вийду. Я не вийду. Мені було страшніше залишитись під цими обстрілами, ніж нас розстріляють в дорозі. Так. коли виїхали одразу, Київ був кінцевим? Ми приїхали спочатку, майже доїхали до Броварів, але в Броварах був бій. І всі машини зупинились, і ми стояли там, мабуть, години 4. І поруч з нами проїжджали танки на підкріплення до наших хлопців. І потім мій брат вийшов з машини і кричить: ми ж всі вийшли 4 години, ну що робити? Ми там походили, чекали поки. І він кричить: по машинах! І ми в машини, і я дивлюся, а наша колона розвертається назад. Тобто ми поїхали назад, як до Чернігова. А оце наша колона 8 машин, а поруч вся траса була усіяна машинами, люди теж намагались втекти. Всі почали розвертатись, їхати назад на Чернігів. Я як почала ридати, думаю: бляха-муха, це нам треба, зараз знов в підвалі тому сидіти. І півдороги ми проїхали, і виявилось, що саме наша колона, вона завернула десь в якесь село, і ми якимись Секунду. Телефон, бо там я... Ми якимись такими селами, кучугурами, багато блокпостів, якісь маленькі такі якісь дороги. І ми через ці блокпости їхали до Києва. Я ніколи не забуду цих молоденьких хлопчиків. Наші хлопці на блокпостах стояли зі зброєю. І я отакі очі квадратні, мабуть, у мене були, чи що, я, плачу. Я дивлюсь у вікно, а вони зупиняють, щоб вони тільки першу машину перевіряли. Тому що не було часу, треба було дуже швидко їхати, і просто наші військові пояснювали, що це діти. Так, ми їхали далі. І оці хлопчики, вони очима, мені посміхалися і казали: та все буде добре, все буде добре. Такі молоді хлопці, знаєш, і вони очі світлі, і посмішка, вони нам, та все буде добре, їдьте швидше. Боже, я так сподіваюся, що ці хлопці живі. Але ніхто цього не може знати зараз. Да. І ми доїхали до Києва лише на 7:30, здається, вечора, і нас не впустили в Київ. Це був теж для мене шок, тому що наші військові направили на нас зброю і сказали: ви не можете далі їхати. Я чому? Вони кажуть: тому що починається комендантська година, і ви не встигнете доїхати туди, куди вам треба, до вокзалу, ви не встигнете. І свої ж можуть розстріляти, це небезпечно, тому що невідомо, хто це їде, комендантська година, все. Я кажу: а що нам робити? Ночуйте тут. Я кажу: так, а у нас печка, обігрівач не працює в машині. Ми поки їхали, ми так змерзли, у мене, кажу, діти в машині. Вони кажуть: добре, отам заправка, ідіть туди, ночуйте в магазині. А я така:
заправка? А у мене ж в Чернігові ну, такі обстріли, і ми в темряві в абсолютній жили. І у мене такий страх, думаю, в смислі заправка? Зараз сюди прилетить бомба, від нас зовсім нічого не залишиться. Мокрого місця не залишиться. Газ, бензин, все отут, да, пальне. А вони кажуть, ну, іншого варіанту немає, йдіть туди. Ми, коротше, пішли, нам охоронець відкрив той магазин, ми постелили на підлогу одежу, яка в нас була, куртки. І я з цим охоронцем розмовляю, кажу, слухай, я боюся, я не можу ну, спати, як я, а раптом зараз сюди прилетить. А він такий на мене дивиться здивовано, та чого ви, тут нічого не прилітає, ми чуємо десь там далеко. І я потім в вікно дивлюся, вечір, тобто вже 8 година, а у людей світло горить. І магазини якісь теж світиться щось. У мене був такий шок. Я кажу, а чого люди світло не виключають? 9-й поверх у них світло горить. Я кажу, ви що, подуріли? Тому що в нас в Чернігові вже багато днів була абсолютна темрява. Сонце сідає, всі вікна завішані тряпками. Якщо ти хочеш всередині в квартирі включити світло, це можна з фонариком, або треба дуже глухо тканиною було завісити вікна. Ми жили без світла. Тому що якщо світло, то прилітає. А тут я в Київ приїхала, у мене був такий контраст, наскільки було жахливо в Чернігові, і ще було добре в Києві тоді. Розумієш? А він мені каже, да не бійтеся, все буде нормально. Ну, коротше, з горем пополам якось ми, ну, діти та заснули, я якось спробувала заснути, теж заснула. І вранці мій брат подзвонив мені, тому що він проскочив, він встиг проскочити з декількома машинами, наша не встигла проскочити. І він тих людей довіз, до вокзалу посадив, вони поїхали. А ми залишились ночувати. Ну, він казав мені, швидко вирішуй, чи залишаєшся, чи їдемо. Кажу, залишаюсь, побоялася я. І вранці він подзвонив, я ще на вокзалі, приїжджайте, я вас посаджу на потяг. І він нам зайняв місця, і теж мені було так дивно, ми їхали по Києву, ці противотанкові єжі стояли скрізь, теж блокпости, і теж так було дивно їхати, і ми не могли довго доїхати до вокзалу, тому що деякі дороги були повністю перекриті оцими їжами. Тобто, ну, ми доїхали і нас посадили в потяг. Слава Богу, ми доїхали до Львова, а потім я не знала, куди ми тікаємо. Просто якась дівчина, ми з нею в потязі розговорилася. Вона каже, а я до Польщі їду. Я така думаю, а куди ж мені? Що ж, куди мені? Я другу на Західній Україні подзвонила, він каже, Лена, у мене вже місця нема. Я думаю, блін, куди ж мені тікати? А дівчина сидить, я на Польщу. Я думаю, поїдемо і ми на Польщу. І просто, знаєш, у мене таке враження, що Бог взяв нас отаку долоньки і винес в безпечне місце, тому що ми вийшли із потягу, я не знала, куди йти, і ця дівчина біжить, каже, за мною, там потяг на Польщу, за мною. І ми просто, не думаючи за нею, в той потяг засунулися, коротше. І все, і ми дуже швидко доїхали. Хоча мені розповідали, що багато людей чекали по 2-3 дні, щоб поїхати, не могли зайняти місце в потязі. Ми якось так от швидко приїхали до Польщі. І 2 тижні були в Польщі. Тоді ось ви опинилися в Польщі, дуже рандомно, скажімо так, тому що ви навіть не знали, куди ви їдете. І потім, що було потім? В Польщі на вокзалі ми зустріли бельгійську журналістку. Вона підійшла до іншої українки, а та не знала англійської мови. Я кажу, я знаю англійську мову, чим я можу вам допомогти? Вона каже, дайте мені інтерв'ю. Я дала їй інтерв'ю, показала фотографії розбомбленого Чернігова, показала, як ми були у підвалі, і вона сказала, я хочу вам допомогти, ось мій емейл, якщо ви захочете приїхати до Бельгії, я знайду вам родину. Так і сталося. Через 2 тижні в Польщі я зрозуміла, що буде нам важко, і я вирішила їхати. Вона знайшла нам родину. І ця чудова родина з фамілією Крістіанс, яка живе в Богардені, надіслала мікроавтобус прямо зі свого дому додому в Польщу, забрали нас в мікроавтобус і нон-стоп привезли до себе додому. Тобто це і була, по суті, причина, чому ви обрали Бельгію? Ну, ви в кінцевому доїхали до Бельгії. Не зрозуміла питання. Що було не так в Польщі? В Польщі було не так те, що... Ні, в Польщі нас дуже добре прийняли. Просто ідеально. Я дуже вдячна полякам, не знаю, хтось там їх там щось хаїть.
дуже приймали, давали їжу, давали одежу, давали картки мобільні, щоб дзвонити безкоштовно, давали іграшки дітям. Я подзвонила подрузі, яка там ріелтором працює у мене, вона до війни виїхала, у неї теж 3 діток, і вона вже там жила. І я їй кажу, допоможи мені, де мені жити. Вона знайшла теж родину в Хоржеле місці, там сестра мера прийняла нас до себе в будинок. Уяви, з підвалу одразу в джакузі. Я в тому джакузі всю ніч парилась, не могла відмитись, після підвалу. Мене зараз в лірику знов понесе, я тобі зараз все розкажу. В общем, і ми там прожили 2 тижні в Польщі, там було дуже добре, але приїхало дуже багато українців. Я подзвонила своїй подрузі ріелтору і запитала, кажу, що мені краще робити? У мене є такий варіант поїхати далі. Але чи варто? Я сподіваюся, що скоро війна закінчиться, я хочу додому. Я ж думала, воно закінчиться швидко. Вона каже, Лена, скоріш за все, це буде довше, і якщо у тебе є можливість, їдь, тому що приїхало багато українців, роботи нема. Якщо і буде робота, то вам платити будуть менше, ніж полякам. У мене, як у ріелтора, в декілька разів злетіли ціни на оренду житла. Тому, каже, вам тут буде важко, їдьте далі. Ну і от я на основі цієї інформації я прийняла рішення їхати далі в Бельгію. І от ви на цьому міні-бусі. Да, і ми доїхали. на цьому бусі, дорога була важка, ми ніде не зупинялись. Зупинялись пару разів, бо блювали діти. Тому що слабкий вестибулярний апарат. Але це просто було чудо, що люди за свої кошти найняли цей мікроавтобус. І прямо в дім в Польщу приїхали, прямо туди, забрали нас і прямо до себе привезли. Ти уявляєш, які це люди? Я просто вдячна Богу. І я вірю в Бога, ми молимось кожного дня. Я вдячна дуже Богу, я кожного дня дякую. Тому що це справді чудо для мене. І ще таке, знаєш, Christians, да, як християни. І село називається Богарден. Ну, перша оця частинка Бог для мене, знаєш, Бог. Тому Бог скрізь мене веде, скрізь за ручку мене веде. Коли ви сюди приїхали, які в тебе були перші враження взагалі від країни, від людей? Перший рік я знаходилась в такій бульбашці. Ці люди нас дуже оберігали. По-перше, коли ми зайшли до них в дім, я дуже вдячна. Висіли наші роздруковані весільні фотографії на стіні. Вони в інтернеті взяли, роздрукували, повісили. Висіла фотографія моїх дітей на стіні і були жовто-блакитні вогники. І ми приїхали, були гітари для нас, вони знали, що музиканти. Потім вони привезли для нас піаніно для дитини моєї, тому що вони знали, що вона займається. В Україні ходили діти в школу мистецтв в Чернігові. Тобто нас прийняли дуже-дуже гарно, як в своїй родині. І вони нам показували потім Бельгію, вони возили нас по фестивалям, запрошували вечеряти з ними, дуже так, як в колі родини. І хазяїн, Кун Крістіанс, він казав завжди, що Лена, все, не хвилюйся, ви в гарній країні, заспокойся, все добре. Калм, вони кажуть, спокійно. У Бельгії, він каже, всі мільйонери, всі живуть добре. Я така, да, вау! Десь рік я перебувала в цьому стані, що я в дуже класній країні, де всі люди живуть дуже офігенсно. І потім, коли через рік я перший раз поїхала в інше місто і побачила перший раз жінку безхатька біля магазину, я не повірила своїм очам. Я кажу водій бельгієць повіз мене, я кажу, а це що? Що це? Що це? Він каже, мабуть, проблеми з алкоголем чи з наркотиками. Я в такому шоці, знаєш. В смислі, вона на вулиці живе? Він каже, у нас таких людей є багато, якщо там вони там поганий образ життя ведуть. І у мене хоп, і бульбашка така, і лопнула. І чим далі я почала спілкуватись з людьми, ходити на мовні курси, спілкуватись з бельгійцями, виходити з цієї бульбашки, я зрозуміла, що всі люди однакові. У всіх країнах є однакові проблеми. Є погані люди, є хороші люди. Є проблеми з алкоголем, з наркотиками, з крадіжками. Як скрізь. Єдине, що у Бельгії, у Бельгії дуже багато чого доброго,
хорошого, соціальний захист. Да? Кажуть, що у них налоги великі, да? Да, але, налоги немає. але це дуже добре, тому що за ці кошти можуть існувати люди, яким потрібна допомога. Наприклад, як ми, українці, біженці з інших країн від війни. Ми існуємо за ці гроші перший час, коли ми не знайшли роботу. Да? Тобто у них дуже гарна соціальна захищеність. Дуже медицина мені теж подобається. Не подобається, що довго дуже чекати. Великі черги у них не вистачає, тому що багато років тому мені розповідали, вони закрили багато університетів, вважали, що у них перебор викладачів і вчителів. І це була помилка, тому що зараз не вистачає викладачів і лікарів. От. Але якісна медицина. Але я вам скажу, що в Україні у нас теж дуже багато чого дуже гарного. Я дуже сумую за Україною. І Європі є чому повчитись в Україні. Отак. Ну, це так. Обмін досвідом дуже корисний був би. Ну, взагалі, враження позитивне. Враження позитивні від людей у мене, знаєш, я не знаю, може я такий везунчик. Но дехто каже мені, тому що ти сама така, знаєш, як оптиміст, позитивчик, то ти притягуєш таких людей. Можливо, я не знаю, але мені трапляються весь час в Бельгії дуже добрі люди, які готові допомогти, які завжди відгукуються, які плачуть на концертах від моїх пісень українською мовою і кажуть, не співай нідерландською, співай українською, нам не треба розуміти твої слова, ми розуміємо твої почуття, розумієш? І люди переживають, вони плачуть, я їм співаю про Україну, а вони плачуть, розумієш? Люди чуйні, і вони справді намагаються усім нам допомогти. Це більше про бельгійців. Прямо Про бельгійців. Да. Це саме про бельгійців. Саме про бельгійців. Тому що люди з інших країн – це зовсім інша справа. Да. Я кажу про саме корінних бельгійців. Яка була основна, три основні труднощі, коли ви сюди приїхали? Що вони були? Я думаю, вони були. Важко було зберегти родину. Я приїхала з чоловіком і з 3 дітьми. І дуже важко було адаптуватися і прийняти одне одного в інших умовах, слабкими, розчавленими, депресивними. Хотілося знайти підтримку і опору, але ми одне одному не могли її дати. І я думаю, що саме через це багато українських родин розвалилися. Тому що важко прийняти себе іншу людину, з якою все було добре, все класно було в Україні. А тут раз, і оба слабкі, розумієш? Як сліпі кошенята, як 2 младенця. Починаємо життя з нуля. І отак обличчям тикаємось туди-сюди і не розуміємо, куди йти. Було дуже важко. Перший рік це був просто дуже тяжкий. Мій чоловік був в депресії весь рік. Я не могла цього сприйняти, тому що дуже багато на мої плечі звалилося, і треба було вирішувати, і це було важко. Я просто зараз пробую поєднати. Просто ти сказала, що от перший рік, коли ви ще жили в Богарден. Так. Коли ви жили там, це було прям супер. Тобто і фестивалі. Це було супер зі сторони людей. Вони давали нам все, що могли дати. Як родина, як батьки, як близькі друзі. Вони були дуже кльові до нас. Я була дуже вдячна, і я сприймала все це від них з великою вдячністю. Але зруйнованість душі від того, що з нами сталося, від того, що ми не вдома, ми втратили нашу зграю, нашу родину, наших близьких. Ми не маємо, знаєш, оцих обіймів, запахів рідних, оцього всього, мови, слів, голосу. Все чуже навколо. Було дуже важко. Нам всередині було дуже важко. Ми посміхалися, ми дякували. Але всередині це була повна руйнація. Ти знаєш, я навіть порівнюю це, от бельгійці часто у них будівництво йде, і вони зберігають лише фасад. От фасад гарний, історичний, вони зберігають металевими підпорами, так підтримують, а за цим фасадом нічого нема, все руйнують. Оце ми, українці. У нас є обличчя, ми можемо посміхатися, одягнути вишиванку, ми можемо здаватися сильними, але насправді у нас в душі все зруйновано. І це, оці роки, всі ці 3 роки,
Я для себе так розумію, що я будую себе знову цеглинка за цеглинкою, цеглинка за цеглинкою. І це дуже важко. Якщо говорити про сім'ю, мені дуже цікаво, тому що в мене плюс-мінус дуже схожа ситуація. Але як ви, от ти казала, що ви були слабкі і потрібна якась опора, вже пройшло 3 роки. Чи з'явився цей контакт знову? Тобто, чи гуд все зараз? Ти знаєш, у нас така ситуація, що нас втримала сама ця ситуація, що ми не могли знайти житло окреме. Ми були змушені жити разом. І це було дуже важко. Але завдяки цьому, за ці 3 роки ми вдвох, я і мій чоловік, ми дуже подорослішали в цих важких умовах і в одній квартирі. Ми не змогли втекти одне від одного, коли ми були слабкі. І тому ми зростали разом, становилися міцніше разом. І зараз на оцій руйнації зросло щось нове, більш міцне. Ми повернулись, знаєш, ми як були від страху, і оці сліпі кошенята відвернуті одне від одного. І зараз ми повернулися одне до одного і почали розмовляти. І це вже великий крок назустріч одне одному. Не тікати, не ховатися, дивитися в очі і розмовляти одне з одним. Щиро про все, що турбує, про все, що болить. Не носити в собі, не ховати це, а розмовляти і не тікати. І як знаєш, от коли люди одружуються, вони дають клятву, да, і в горі, і в радості. І оця ситуація. Оце в горі витримати разом – це капець, яка важка школа життя. Не втекти, а витримати це. Ми на шляху відновлення нас. Тому що, розумієш, це як от 2 фасада, внутрі все зруйновано було. І зараз ми будуємо себе спочатку, але ми повертаємось одне до одного і починаємо помічати, ми можемо це всередині відбудувати, можливо, ми зможемо відбудувати і нашу родину, і зберегти її. Тому що все ж таки 3 дітей, і ми маємо постаратись. От я хотів запитати про дітей. Я їх знаю, вони дуже активні, дуже, справді позитивні, коли я там з ним розмовляю. Чи було їм важко взагалі адаптуватися? Що ви робили? Вони пішли до школи? Як це було в плані інтеграції? Так, дуже класна школа була в Пепінген. Пепінген – це біля цього села, там районний центр. І вони ходили туди, в цю сільську школу. Дуже класні викладачі, дуже тепло приймали дітей. Діти почали вивчати мову. Так, їм було важко. Але зараз діти швидше адаптуються, ніж дорослі. Та все одно, я тобі скажу, от Катя, моя наймолодша донька, вона приїхала в Бельгію в 3 рочки. Їй було 3 роки. Зараз їй 6. Півжиття у неї пройшло в Україні і вже півжиття тут. І я помічаю, що коли вона зараз грається з іграшками, вона грається нідерландською мовою. Для мене це капець, знаєш, я думаю, йой, давай поспілкуємось українською, давай пограємось, щось зробимо, мультики подивимось якось. Якби здається, що для наймолодшої дитини це має бути найлегше. Але навіть зараз вона каже, мама, я нічого не пам'ятаю про Україну вже. Але вона сідає і плаче. 3 роки пройшло. Я кажу, ти чого плачеш? Я сумую за Україною, я хочу додому. 3 рочки дитини, півжиття в Бельгії вже. Вона все одно пам'ятає емоції, тепло родини, родинне коло. Вона пам'ятає ту атмосферу, знаєш, десь, може, вона не пам'ятає картинки оці, понімаєш, але вона пам'ятає емоції і підсвідомість її пам'ятає все. Старшим дітям синочок мій адаптується, але теж сумує, тому що важко знайти друзів, знаєш. Найважче старшій доньці, тому що в неї пубертат, підлітковий вік, і їй найважче. Вона дуже багато плакала через те, що мама, у мене немає друзів. Я кажу, так, спробуй потоваришувати з бельгійськими дітками. Вона каже, я не хочу.
А є український хлопчик, потоваришуй з ним я не хочу. Тобто це підлітковий вік, оцей їй дуже важко. От найважче це старшій донечці. 13 років їй зараз. Я намагаюсь допомогти як можу. Саме через ці всі складнощі в нашій родині я минулого року пішла навчатись на позитивну психотерапію в Український інститут позитивної психотерапії. Онлайн я навчалася і отримала сертифікат, що я консультант у методі позитивної психотерапії. Це навчання врятувало мені життя. Тому що я теж дуже сумую за друзями, за рідними, ні з ким поспілкуватися отак близько, знаєш. І це навчання, хоч онлайн, але було дуже багато україночок з різних куточків України. Хтось за кордоном, але нас менше було, а основна група з України. І я на цьому навчанні я спілкувалася. Ми проводили одному консультації, але це було для мене як жива вода. Вона мене врятувала, це спілкування. І я багато чого там дізналася, я намагаюся це приміняти в своєму житті і допомагати і дітям, і чоловіку, і собі. Важко, але ми прорвемось. Супер. Як ти дізналася про український центр? Так, як я дізналася про український центр? Щас скажу тобі. Значить, я коли приїхала до Бельгії, мене почали запрошувати, знали, що я музикант, і бельгійці спочатку почали запрошувати на концерті. Потім я давала багато концертів для українців. І, мабуть, на одному концерті одна жінка зі мною там познайомилась, українка. І вона одного дня написала мені у Фейсбуці, вона живе в Брюсселі, вона написала мені у Фейсбуці: «Лена, є такий український центр, було б добре, якби ти сюди прийшла». І от завдяки цій жінці я приїхала сюди. І це був одразу концерт якийсь? Ні, я приїхала, я не пам'ятаю, якщо чесно. Я приїхала, мабуть, ми познайомились спочатку. Це не одразу був концерт, тобто, мабуть, я з кимось поспілкувалась, може потім розказали мені, що можна тут бути волонтером. Я погодилась бути волонтером. Мені сподобалось, що багато тут українців і є спілкування. І я сказала, що я викладач вокалу, гітари, і я стала тут волонтерити як викладач, і потім були і концерти, да. Тому що люди знали, що я співаю, і концерти також тут були. Тобто зараз, якщо підсумувати, от як виглядає повсякденне життя в Бельгії, як воно для тебе виглядає? І як воно відрізняється від того, що було в Україні? Воно дуже відрізняється. Ну, в плані технічному. Я розумію, що почуття, вони, звісно, відрізняються, а от в плані там і концерти, бо і тут же є і концерти, і ти викладаєш вокал, Так, коли у мене є гітару. концерти, я живу. Тому що коли я співаю на сцені, я наче вдома. Тому що вдома було багато концертів. Все інше, все важкувато, чуже, все одно. Знаєш, воно здається, всі люди знають, що я оптиміст. Знаєш, в Чернігові всі мене вважали головним оптимістом Чернігова. У мене навіть пісня така є «Оптиміст». Да? Але я тобі скажу, коли я потрапила до Бельгії через війну, мій оптимізм весь якось, як мені здається, розсіявся. Мені дуже важко тримати себе на високих вібраціях оцих. Я витягую себе завдяки моїм знанням, і справді оцій якась природня оця у мене схильність, навіть коли ти в дупі, все одно жити і посміхатися, розумієш? Тому я сама себе витягую, звичайно, але я тобі скажу, наприклад, позавчора у мене був день народження. І це був найпоганіший день народження, мабуть, у моєму житті. Чому? А тому що я була дуже самотня. Не дивлячись на те, що зі мною були мої діти і мій чоловік, я плакала від самотності, тому що не було поруч мами, не було поруч братів, моєї тьоті, моїх друзів найблизькіших, хто завжди мене обіймав в цей день. Завжди мене обіймали, приносили квіти, торт, подарунки. Ми разом шумною цією компанією готували святковий стіл, ми жартували. Я тобі скажу так, мені ні з ким поржати в Бельгії. Просто тупо ні з ким розділити моє почуття гумору так, щоб я сміялася до сліз. Цих людей нема поруч зі мною, хто мене так розуміє. Тому самотньо.
Я намагаюся, я виходжу в люди, і це мене рятує. Тобто я виходжу, я спілкуюся, я розмовляю, це все не те. Якщо говорити про майбутнє, скажімо, через 5 років, як ти бачиш своє майбутнє? І де? Ой, мені це дуже важко казати, чесно, тому що я і раніше, знаєш, в Україні нічого не планувала, я така дуже спонтанна людина. А коли прийшла війна, ну, у мене зовсім якось з плануванням погано. Я не можу дивитись так наперед. Я не можу планувати. У мене є розуміння, що б я не планувала, Бог все одно підкоригує і може змінитись все за 1 секунду. Мені б хотілося, щоб через 5 років, був мир. Мені б хотілося, щоб я Щоб закінчити наше інтерв'ю, щоб трошечки підсумок такий підвести, дай 3 поради українцям, які зараз тут в Бельгії або взагалі за кордоном, як тримати себе в руках, як не здаватися, як продовжувати щось робити, і от взагалі, що тобі найбільше допомогло бути? Саме перше і найважливіше, що я хочу сказати для всіх українців, що треба приходити в Ukrainian Voices або спілкуватись десь інде з українцями обов'язково, тому що ми втратили нашу зграю, нашу родину, наших близьких. Ну як втратили, ми не можемо з ними спілкуватись так, як раніше. І треба цю пустоту заповнювати. Треба спілкуватись. Не можна залишатись наодинці. Не можна. У будь-якому разі ви прийдете, вам весело, вам самотньо, вам сумно, хтось підтримає, хтось скаже добре слово, просто хтось обійме і вже буде легше. Тому що я помітила, що багато українців потрапляють, і я особисто потрапляла в ілюзію, що ми тут самотні. Нема з ким ні поговорити, нічого. Це насправді ілюзія, ми самі себе заганяємо в цей стан. Тому треба з нього виходити, самого себе брати і вигулювати себе кудись до українців, щоб поспілкуватись на своїй мові, щоб зрозуміли ваш гумор, щоб посміятися і так далі. Не будьте самотні, виходьте в люди, не сидіть вдома. Треба, от в Ukrainian Voices багато всяких розваг для дітей і для дорослих. Треба і з бельгійцями також треба спілкуватись, ходити на мовні курси. Це теж мені дуже допомогло спілкування. До речі, я пройшла такий цікавий рубеж, коли у нас був заключний урок на курсах от цього року. І сиділи люди з різних країн, з 12 країн, здається, там Ірак, Марокко, хтось там з Франції, хтось з Німеччини, хтось ще. Коротше, люди з різних країн, які приїхали сюди, щоб працювати, там хтось від війни теж втік з інших країн. Да? І вони сиділи в цьому колі, і я жартувала з ними нідерландською мовою, і всі ржали. Оце був у мене ульот. Я коли усвідомила, що люди з різних країн розуміють мої жарти, і вони точно так же сміються, як наші люди. Я зрозуміла, що це ілюзія, коли, знаєте, налаштовують одну націю проти іншої. Треба розуміти, що всі люди однакові, вони мають однакові почуття, однакову любов в серці, однакову ненависть, якщо це ненависть. Тобто можна знайти спільну мову з будь-ким, якщо ти знаєш його мову. Тому вивчайте багато мов, щоб не було кордонів. Да. Тобто приходити, знайти своїх в українському По-перше, центрі. знайти своє ком'юніті. По-друге, треба інтегруватись в бельгійський ком'юніті. Тобто вивчати мову обов'язково. По-перше, бельгійці це поважають. І по-друге, для мене, наприклад, відкрилось більше дверей і стало дуже морально легше, коли я їду, наприклад, навіть в транспорті з бельгійцями, і вони між собою розмовляють. Я розумію, що вони кажуть вже.
Я розумію, тому що, наприклад, для дітей це важливо, тому що, наприклад, моя старша донька підліткового віку казала колись, що мама, вони там щось сміються, а я не розумію, може вони з мене сміються, і у дитини вже травма, все, ага, з мене, мабуть, сміються. Ні, не з тебе, вони просто щось там по-своєму пожартували і сміються по-своєму, у них свій гумор, і ти це зрозумієш, якщо ти знаєш мову, і не будеш думати, що це про тебе щось там. Тобто мову вивчати дуже важливо. Рекомендую вивчати мову, спілкуватися з українцями, дивитися, подорожувати. Подорожі теж дуже допомагають. Якщо у вас є можливість кудись поїхати, подивитись інше місце, поки ви тут, їдьте, дивіться, подорожуйте. Це теж наповнює вас зсередини новими емоціями, новими красотами, і це теж допомагає. Да, можна включити якийсь такий маленький режим туриста. Ми поки тут, знаєте, як туристи, треба дізнатись багато нового, цікавого про іншу країну. Прийде мир, повернемось, розкажемо, як тут гарно. Супер. Лена, це були всі питання. Дуже дякую тобі за те, що ти поділилася. Багато історій було, багато емоцій, багато вражень. Насправді дякую. І давай, можливо, невеличку рекламу курсів з вокалу, з гітари. Ну, звичайно. Ну, будь ласка, я завжди рада поділитися інформацією. І, звичайно, я завжди рада навчати і ділитися своїми знаннями з людьми. Тому з вересня я планую продовжити уроки вокалу, уроки гітари в Ukrainian Voices. Приходьте, любі українці. Також, можливо, комусь потрібна психологічна допомога. Я тільки на початку цього шляху, але у мене багатий життєвий досвід, то я запрошую до себе на психологічні консультації у методу позитивної психотерапії онлайн. Приходьте на мої концерти. Інформацію викладаю завжди в соцмережах. Супер. Лена, дякую тобі. Дякуємо вам за перегляд. І до наступного інтерв'ю. Всім гарного дня. Дякую, гарного дня.